Зруйновані домівки, розбиті дороги, розстріляні й спалені цивільні машини та кинута ворожа техніка. Так нині виглядає село Мала Рогань поблизу Харкова, яке Збройні сили України відбили в окупантів. Під час запеклих боїв наші захисники добряче дали по зубах підрозділам танкового полку та мотострілецької бригади РФ. Частина вцілілих рашистів втекла, інша здалась в полон. Лично я, якою моє участі, я прокладував польову лінію связи. В яких обстоятельствах попав в плен? Пытался выбежать из окружения в 138-й бригаде. Меня поймали. Убиты почти все. Взяты в плен еще капитан Денисов. Два человека только у вас выжило. Капитан Денисов, полковник Анитин. Та попри те, на Харківщині нині тривають чи не найзапекліші бої. Окупанти масово обстрілюють не лише обласний центр, а й прилеглі до нього населені пункти, зокрема Дергачі та Ізюм. Продовжуються у нас обстріли по району Ізюмському району. Там досить найзапекліша, напевно, точка у Харківській області. Зараз будемо думати знову щодо гуманітарних коридорів, евакуаційних коридорів до міста Ізюма і до найближчих населених пунктів по цьому напрямку. Щодо напрямку Рогані, так само наші Збройні сили просуваються і звільняють наші території. Вдалось просунутись вперед і на Чернігівському напрямку. Українські воїни відбили в окупантів село Слобода. Взяття його під наш контроль значно спростить українським військам доставку гуманітарних вантажів та підкріплень до Чернігова, який кілька тижнів знаходився в оточенні. Зачистка продовжується. Витіснили загарбників і на півдні, зокрема на Херсонщині, відбили три села – Орлове, Кочубеївку та Заградівку, а на Запоріжжі – одразу 5 населених пунктів. Підрозділами десантно-штурмових військ Збройних сил України разом із іншими підрозділами Сил оборони Запорізького краю звільнені від російської окупації населені пункти Затища, Малинівку, Веселе, Зелений Гай та Червоне. Досі оговтується від навали Орди, тепер звільнена частина Київщини. Українським бійцям ще декілька днів тому вдалося вибити рашистів з Ірпеня. Однак те, що залишилось від міста, викликає лише жах та біль. Наразі звідти вивезли тіла 14 загиблих мирних жителів. Освободители, видите, выносят гражданских сейчас с Ірпеня. В той час, коли були дуже потужні військові дії, коли сутками йшов обстріл, людей просто мешканці хоронили в дворах, на території парків. Я думаю, приблизно десь 200-300 людей, на жаль, загинуло. Дуже багато під завалами загинули ті будинки, багатоповерхові приватні будинки. А для цього треба час. Бо ми бачимо, що 50% міста зруйновано і критичної інфраструктури, і ті завали ще ніхто не розбирав, а там 100% є люди. А ті, кому дивом вдалось вижити, не стримують емоції та радо зустрічають наших воїнів, бо вірять, що пекельні події тепер залишаться у минулому. Добрий вечір, ми з України. Бабулечка, це вам дякую. Вибачте, що запустили. Ірина Тарадай, Максим Резнік. Новини, 33 канал.